Сновська початкова школа. Тут навчаються дошкільнята та учні перших-четвертих класів. Загалом близько 300 дітей. Відзавтра вони йдуть на вимушені канікули. Майже 80% працівників тут не вакциновані. З 8 числа вступив в силу наказ МОЗу, в якому є обмеження для посадовців, для освітян, що про обов'язкове профілактичне щеплення. Ну, на жаль, він є, цей наказ. Він пройшов Міністерство юстиції, тобто він пройшов всі фази законодавства. Він є законодавчим актом України, який, на жаль, знову ж таки, посадовці повинні виконувати. Працівники кажуть, вони не проти вакцинації загалом. Вони проти примушування до неї та порушення їхніх прав. У нас Конституція зараз не працює. Стаття 39, перша частина, право на тайну про стан здоров'я. Громадянський кодекс України також порушений. Тут порушується, куди не кинь, скрізь якесь порушення. І скрізь наші права просто попирають. Нам і хочуть помикати, як якимись безвільними і зовсім не думаючими людьми. Вчора ввечері директора закладу та усіх працівників відсторонили від роботи. За словами начальниці місцевого управління освіти Олени Коваленко, сьогодні тих, хто вакцинований чи має протипоказання, на роботі поновили. Таких людей 17 із 78. Однак працювати вийшли сьогодні усі, окрім директора. Тому що якщо ми не вийшли б на роботу, ми порушили б трудовий договір, який в нас є. У нас наказів ні в кого немає. І ми навіть не можемо звернутися до суду, тому що в нас немає підстав на це. Я, як начальник управління, ознайомилася з наказом директора, а директор повинен був зробити це зі своїм колективом. За словами директора закладу Андрія Мельника, наказ про відсторонення невакцинованих працівників він видав, однак ознайомити з ним під підпис зміг частину працівників. Сьогодні зробити це не може, він не зробив вакцинацію від коронавірусу і також відсторонений. Наказ виданий і під ним стоять підписи, але не всіх членів колективу, тому що колектив великий, і зібрати їх швидко дуже важко. Я ж не можу заходити от на уроки, казати, так, вчителька зупиняє уроки, підписуйся мені під наказом, іди звідси. Це ж ненормально. За словами співробітниці школи Анни Берлиги, станом на 16-ту в закладі призначили виконувача обов'язків. Однак копій наказів про відсторонення працівники не отримали. За словами адвокатки Тетяни Козаченко, наказ МОЗу про обов'язкову вакцинацію освітян не є протизаконним. Відсторонюючи від виконання своїх обов'язків представників професій, які від імені держави та за державний кошт контактують з великою кількістю людей, уряд гарантує населенню певний рівень безпеки. А от звільняти їх у період карантину права не мають. Зокрема, в Україні є закон про захист населення від інфекційних хвороб. Норми якого, і це не нові норми, вони встановлені ще в 2012 році, визначають, що до окремих категорії працівників можуть бути встановлені підвищені засоби безпеки в випадку, якщо це передбачають необхідність карантинних заходів в зв'язку з будь-якою епідеміологічною ситуацією. Зокрема, перелік таких професій може встановлювати МОЗ. Працівники Сновської початкової школи готуються йти до суду, щойно отримують копії наказів про відсторонення. Управління ж освіти ввело триденні вимушені канікули. За цей час сподіваються вирішити ситуацію. На даний момент воно може бути вирішено згідно сьогоднішньої нормативної бази, воно може бути вирішено тільки одним способом. Люди вакцинуються. Або ми переводимо людей з іншого закладу, залучаємо до роботи людей, тих, хто вакцинований, з інших закладів освіти. Анастасія Лозар, Роман Репа, новини на Суспільному.